Мій позивний Маус, я молодший сержант, зараз на посаді командира взводу реактивного. Позивний ГУЦУ, я командир бойової машини БМ-21 «Град». Це отака класна машина БМ-21, має в собі 40 реактивних снарядів, які випускаються до півхвилини часу, від номінально 20 секунд. Площа ураження 16 гектар, 400 на 400 метрів. «Град» створений на базі «Урала». Це є пускова установка. Ось самі трупи. Моє місце, як командир гармат, я стою тут, ззаді. Наводчик стоїть зліва від мене. В нього прицільні пристої. Ось серга, вона розкладається. На ній йде електроприводи, керує моторами, які піднімають, повертають пакет. В принципі, робота не складна, моя задача прийняти і записати, наводчик наведеться. Загальна кількість людей в розрахунку на одну машину – 7 чоловік. Ну, це команда 7 чоловік виїжджає на вогневу позицію. Тобто в розрахунку 5 людей, плюс оператор топогезист, бусоліст, тобто да, це 6-й і стріляючий офіцер. Моя власна історія була, я 3 етапи пройшов, поки служив в Нацгвардії. Я спочатку був в піхоті, потім я перейшов вже до бригади «Червона калина», попав у мінометний взвод. Ми тут в зоні бойових дій з червня місяця. Безпосередньо виконуємо вогневі завдання з кінця липня. До повномасштабного вторгнення я виконував задачі на Маріупольському напрямку. Там ми були в ООС. Нас поміняли 17 на 18, ми виїхали 18 числа в ППД. Приїхали, пару днів вдома, до мене дзвонить командир взводу і каже: «Війна». Крайній раз, як ми виїхали, болота було, ось цю підножку. За машиною дбаємо і вона їздить, вона має велику прохідність. Просто любити техніку треба. У мене механік водій її любить, вона як, йому як друга жінка, чесно скажу. Він її любить, лілеє, гладить. Отак він приходить кожен ранок, він її прогладить, заведе, прогріє, там, поговорить з нею. Ось пульт керування пускової установки. Ми відкриваємо. Мені поступає команда, скільки мені потрібно ракет випустити. Я на щітку виставляю кількість і безпосередньо спуск. Самої установки вони бояться, звісно, вона не тільки в нас є, вона в інших бригадах теж є, але це грізна зброя, яка знищує противника на площі. Ствольна артилерія б'є рівно в ціль, ми накриваємо площу. Нам головне, щоб була міло, влучно і швидко відпрацьована робота. Чому швидко? Тому що теж може прилетіти ответ. Я в своєму розрахунку впевнений на 100%.